18 лісових розсадників розмістилися на 5 гектарах брустурянського лісництва, що на Тячівщині. 10 з них тимчасові, решта постійні. Того року ми заклали у Турбацькому та Лопухівському лісництві 2 нових лісорозсадників. Загальна кількість посадкового матеріалу, яка у нас вирощується, складає від 5 до 7 мільйонів штук на гектар. Щорічно впроваджується у лісові культури до 1,5 мільйона. Решта ми десь відпускаємо на сторону з метою озеленення і так далі. Вирощуванням та доглядом за лісовими насадженнями займаються інженери з лісовідновлення. У складі брустурянського лісництва таких фахівців троє. Лісонасінева та лісорозсадницька справа передують висадці саджанців у живий ґрунт. Один гектар цього року було заліснено. Ви бачили, яка приживленість. Я думаю, що відсотків 97-98 є приживленості. Її видно дуже зблизько, бо так як стандартними саджанцями садить, стандартні саджанці від 12 до 15 сантиметрів, прирост дуже маленький, 2-3 сантиметри. От прирост вже пуде на слідуючий рік, так як уже та ялина, яка прийшла з питомника, вона адаптувалася зараз на цю територію, бо там у питомниках, де у нас в лісових розсадниках, вони ростуть, та там дуже багата почва. У розсадниках вирощують, крім основних лісоутворюючих порід, самшит вічнозелений, туя західна, дуб червоний для озеленення, для екзотики кедр європейський. Осіннє лісовідновлення ми не практикуємо в зв'язку з ранніми осінніми заморозками. Десь років ми практикували, але потім відбувалося перемерзання посадкового матеріалу, лісових культур. В зв'язку з цим ми проводимо весняний. Цього року ми посадили, наприклад, посадки лісових культур 62 гектари і 192 гектари сприяння природному поновленню. Тобто ми створювали часткові культури, яких там не вистачало на тій лісокультурній площі. Ступінь приживлюваності саджанців лісівники встановлять у жовтні після інвентаризації. Проте практика показує, що 90% саджанців зазвичай приживаються.